Наявності моделі від різних виробників Китая та США, є MGX, Vanquish, Traxxas, різні стилі є, і траги, і монстри, і шорткорси, все, що треба. ZD Racing, Remo Hobby, ось такі ще є Traxxas. Далі новиночки є від Remo Hobby, різні теж стилі, монстри, стиль і дріфт, і онроад, і краулер, все. Це є. Далі ось такі є маленькі Traxxas, міні. Більші є, варіантів дуже-дуже багато. Є моделі від VPL, теж їх дуже багато різних варіантів. Аксіали, лосі. Далі є ще від Arma радіокеровані моделі. І ще покажу, теж моделька від Vanquish. І ось такі ще є Traxxas та Team Associated, теж є декілька моделей. Є навіть Kyosho і Red Cat.